Шановні колеги, прекрасно все в цьому залі. Дуже чітко рапортують лідери фракції більшості про те, що все прекрасно в країні. Тільки чомусь більше 80% людей вважають, що країна рухається в неправильному напрямку. І так, як зараз погано живуть люди, вони не жили ніколи. Саме тому сьогодні тисячі людей під Верховною Радою. Проти них вивели тисячі до зубів озброєних силовиків. Скажіть, будь ласка, чому ви боретесь зі своїм власним народом? Люди просять простих речей. Перше, люди просять створення антикорупційного суду для того, щоб він не залежав від президента України, який є сьогодні головою корупції в Україні, і його оточення є лідерами всіх корупційних оборудок. Антикорупційний суд може розслідувати встановлення абсолютно на корупційній основі тарифів «Роттердам плюс» на електроенергію, встановлення небачених за вартістю тарифів на газ з відкатами на офшорні рахунки, склади боєприпасів зриваються, покриваючи мільярдні в доларах крадіжки і розпродаж військового майна. Корупція сьогодні – це злив в офшори значної частини бюджету, в тому числі державного. От чому потрібен антикорупційний суд. І люди стоять за те, щоб захистити себе і свою державу. Друге – це зняття недоторканності. Дорогі друзі, що хтось сумнівається, що йде вибіркове правосуддя, що вихоплюють декілька таких непокірних депутатів і притягують до відповідальності. Але системної роботи по притягненню до відповідальності корупціонерів, які сидять у Верховній Раді і які в оточенні президента працюють з мільярдними корупційними оборудками, як нещодавно свідчить реальні контракти, укладені з Міністерством оборони, на мільярди з відмивкою грошей. Так що недоторканність потрібна? Дайте можливість доступитися людям до того, щоб притягнути до відповідальності винних. І третє – чесний закон про вибори. Тому що по колу революції можна ходити, але якщо закон про вибори не чесний, то буде завершуватися кожен раз приходом олігархії до влади.